Поліцейські завітали до журналістки Ганни Прокошової 8 травня, розповідає дівчина. За її словами, чоловіки були одягнені не у форму і повідомили, що вона проходить у справі про пошкодження погруддя радянського маршала Жукова. Монумент повалили невідомі 6 травня, а вже за кілька годин оперативненько його відновили комунальники. Так само неочікувано оперативно правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Вже наступного дня, розповідає журналістка, 6 правоохоронців затримали її і доставили до Немишлянського райвідділу, не надавши можливості зателефонувати адвокату до прибуття у відділок. Під тим же ж, під моїм же під'їздом на мене неочікувано підійшли, навіть підбігли 6 осіб невідомих. І от теж з таким питанням: дівчинка, можна вас на секундочку? Рефлекторно я відповіла, що ні, і почала пришвидшувати крок, оскільки ці особи були в цивільному, теж ніяких знаків, звідки вони, взагалі ні форми не було. Вже коли вони під нас догнали мене, підійшли, вже показали посвідчення. Погроз від правоохоронців не чула, каже Ганна, але зауважує, її тримали за руку та оточили з усіх боків. Вони, до речі, показали мені цього разу повістку теж, але от в руки я її не отримала. Отримала цю повістку вже в самому райвідділку. Теж вони мене притримували, один з них притримував мене за руку, за плече. Коли я зробила перше зауваження, він сказав, що ну я не пам'ятаю точно, що він сказав, але ну я хочу тримати, тобто він не відпускав. За словами адвоката, дівчину тримали у кабінеті слідчого протягом декількох годин, не надаючи відповідне судове рішення та не озвучуючи підстав для затримання. Усе це підкреслює захисник дівчини Анатолій Тарасенко. Він вважає неправомірним. Отже, збирається домогтися покарання для правоохоронців за дії відносно своєї клієнтки, яка проходить у справі в якості свідка. Я буду захищати в новому кримінальному провадженні, яке я вважаю повинно бути зареєстровано за статтею 161 Кримінального кодексу України, а саме розпалювання ворожнечі за національною ознакою. І потім я її буду захищати як потерпілу по цьому провадженню, тому що я вважаю, що саме такий статус повинен бути у Ганни. Тим часом в прес-службі головного управління Нацполіції в Харківській області запевняють, правоохоронці діяли на законних підставах і дівчину до відділку поліції запросили саме в якості свідка. І стверджують, що після проведення бесіди Ганна Прокошева зробила відповідний запис про те, що претензій до поліцейських вона не має. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевідіння «Новості».